Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту IBF ухвалили рішення зняти санкції з російських боксерів, під якими вони перебували з березня 2022 року. Відповідно до них, організація відмовлялася визнавати та затверджувати поєдинки на території Російської Федерації. Відтепер російські боксери знову можуть займати позиції в топ-15 найкращих на планеті за версією IBF. Також через це рішення вже відбуваються зміни у рейтингах. Тим часом абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик втратив свій статус, відмовившись від поясу IBF у надважкій вазі. Він записав відео, у якому звернувся до Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа і повідомив, що дарує їм свій пояс. Наразі вони зможуть провести поєдинок за титул IBF. Всім привіт, Ентоні та Даніель. Слухайте, знаю, пояс IBF важливий для вас. Назвемо це моїм подарунком на 21 вересня. Слава Богу за все. Слава Богу за все, слава Україні, сказав Усик. Реванш Ф'юрі та Усика відбудеться 21 грудня, а бій Джошуа та Дюбуа планують провести 21 вересня у Лондоні на аренді Вемблі. Слава Богу за все, слава Україні. Білоруси отримали 10 олімпійських ліцензій, але 9 з них не візьмуть участі у Парижі 2024 через рішення Міжнародного олімпійського комітету. Абубакар Хаслаханов буде єдиним представником. Він виступатиме у нейтральному статусі. Ірина Курочкіна, Ванеса Колодинська, Магомед Хабіб Кадімагомедов, Аріан Тютрін, Олександр Гуштен, Денис Хроменков та Павло Глінчук не отримали запрошення на Олімпіаду. Колемок 15 червня опублікував перший перелік нейтральних спортсменів. Віолета Ребікова, Кристина Сазихіна, Єгор Акулич, Владислав Козлов, Абубакар Хаслаханов та Дмитро Зарубський були серед запрошених, але новим рішенням МОК їх не допустили до Олімпійських ігор. МОК перевірив особисті справи кожного російського та білоруського спортсмена перед допуском у Париж 2024. Чи відповідають вони вимогам нейтральності. Спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Єгор Самарін та Єлизавета Василенко стали переможцями знаменитої вітрильної регати у класі човнів 470, яка проходила в рамках етапу Кубка світу олімпійська частина регати у Кілі, Німеччина. Це перший їхній успіх у міжнародних перегонах. Молодіжний екіпаж, для якого це була перша в житті міжнародна регата, Анастасія Грасименко, Іван Крючков посів 16-те місце. Все гучніше набатом лунає те, що спортивний клуб «Дніпро-1» зникає. Процес запущено. На даний момент клуб капіталізував значні кошти за продаж Гуцуляка, Піхальонка, Волинця, Сватка. На порозі відходу Мірошниченко та Адамюк. У той же час зароблене дніпровці не поспішають пускати на погашення боргу перед командою, хоча до кінця місяця обіцяли усім зарплату аж за січень. Ще група футболістів за тиждень залишить клуб у статусі вільних агентів. Тому у його складі на момент виходу з відпустки 1 липня не набереться достатньо гравців, щоб розпочати повноцінний тренувальний процес. Немає кого підтягнути із юнацької команди, де від сили залишиться 2-3 футболісти у Ю-19, і тренера навіть досі не призначено. Була домовленість з Олександром Грицаєм, але зараз все поставлено на паузу. Якщо навіть раптом клуб і захоче продовжити свою життєдіяльність, то укомплектовуватися не зможе через трансферний бан, заборгованість перед Балулі, Амашем, Кучером тощо. Поки що все йде до того, що план наступний – продати всіх по максимуму, отримати гроші і по-тихому закрити лавку. Друге поспіль – через 7 років. На жаль, ані почесний президент клубу Юрій Береза, ані комерційний директор В'ячеслав Фрідман ситуацію не коментують, а Русов подейкують вже працевлаштувався у львівських Карпатах. Бокс на воді, вірніше, на узбережжі Дніпра, дещо незвично, на базі водноспортивного комбінату Департаменту гуманітарної політики міської ради, Федерація боксу області серед великої низки інших також вирішила вшанувати і провести саме там Олімпійський день, який цьогоріч у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Бокс на воді, вірніше, на узбережжі Дніпра. Дещо незвично, на базі водноспортивного комбінату Департаменту гуманітарної політики міської ради Федерація боксу області серед великої низки інших також вирішила вшанувати і провести саме там Олімпійський день, який цьогоріч у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Запросивши взяти участь у виставково-показовому тренуванні під орудою віцепрезидента Федерації боксу Дніпропетровської області, чемпіона світу, заслуженого майстра спорту України Євгена Хитрова, не тільки вихованців спортивних клубів і шкіл нашого міста, на нього завітали їхні ровесники з Кривого Рогу, Кам'янського, Синельникова, Іларіонова та інших населених пунктів, де культивується і розвивається цей олімпійський вид спорту.
Це тренування буде присвячене Олімпійському дню, тому зібралися спортсмени, кращі спортсмени з нашої області. Будемо працювати. Зібралися всією нашою великою областю, вся боксерська спільнота приїхала, дуже багато дітей долучилось, тренерів. Проведемо Олімпійський день сьогодні тут, на Мальовничому берегу нашого рідного Дніпра. Разом до перемоги, далі більше. Далі обидва серед інших взяли участь у стислій церемонії відкриття заходу, на початку якої усіх з Олімпійським днем привітав та побажав успіхів ще один віце-президент Федерації боксу області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради Олександр Багацький. Потім, після фотографування, усіх на згадку на загальну світлину, де боксерська спільнота регіону чи не вперше закарбувалася на знімку обабіч блакитної гладіні Дніпра, левова частка учасників імпровізованої фотосесії бігом по колу розпочала руханку, яка передувала майбутньому тренуванню «Просто неба» на березі річки. Сьогодні ми відзначаємо Олімпійський день в такому незвичному стані на воді, тому що якби літо, треба міняти обстановку, і вирішили на воді. Також до нас завітав заслужений майстер спорту України з боксу Ген Хітрук, це чемпіон світу. І він покаже нам сьогодні майстер-клас тренування. Також для дітей підготовлені там різноманітні конкурси. Думаю, буде весело. Трошки зміни в нашій повсякденному тренуванні різноманітно. Після бігу, який вважається найкращим способом, щоб підготувати боксера до тривалого та виснажливого рингу, у ході якого спортсмен отримує певне навантаження, внаслідок чого покращується витривалість, здатність регулювати власний ритм під час активних рухів, настала черга легкої розминки для розігріву м'язів, що дозволяє уникнути розтягувань та інших травм. Далі у ході тренування мав місце бій з тінню. Це перш за все діалог з собою, шанс почути та зрозуміти свого внутрішнього бійця, воїна, свою сутність, коли боксер пересувається один, викидаючи удари в повітря, щоб відточувати і поліпшувати бійцівські техніки, підвищувати витривалість м'язів, силу, міць, швидкість, ритм, роботу ніг, напад і захист і взагалі боксерські навички, щоб ментально підготувати себе перед боєм. Для того, щоб зняти напругу і розслабити підопічних, тренери передбачили різного роду конкурси, естафети, змагання, як, наприклад, перетягування канату. Звісно, перебуваючи на березі Дніпра, як втриматися від спокуси, не шубовтнутися і не зануритися у прохолодну воду річки, що стало своєрідним релаксом після занять. Посмакувавши на завершення апетитною піцею, трохи стомлені, але щасливі юні боксери повернулися додому, надовго запам'ятаючи цей яскравий сонячний день, яким вони у такий спосіб серед інших майже 40 тисяч мешканців нашої області вшанували 130-ту річницю відновлення Олімпійського руху сучасності і заснування та створення Міжнародного Олімпійського комітету. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.